вступає. Ми конкретно. Свій процес і більш нічого. Звісно, да, ми тільки своє питаємо. Ну, взагалі, а працівники не мають права відмовитись, тому що в державній установі це виконання. Ви не можете, тобто, ну, це ваше право зайти, щось там знімати і тому інше. Але, ну, навіщо вам це робити? От я просто розумію. У нас просто питання землі, там серйозно вирішується. Ми дивимося, як воно вирішується на державному рівні. Це юридична особа, кооператив зараз у людей віджимають, забирають землю. Четверо, і ми просто слідкуємо, щоб як це... Вчора. Тому що центрі тільки подаєте, да? так? А рішення приймають... Ми в курсі. Ми хочемо продемонструвати, що ми виконуємо все згідно законодавства. Категорія земель. І хто на якому рівні нам ставлять палки в колеса. У нас до вас ніяких претензій немає. Все добре, дякую. От, категорія земель. Так, ну, категорія земель, от, законом державної кодом КВЦПЗ для розміщення та експлуатації будівель споруд та підгляд та дорожнього господарства. Це категорія, так? Да? Так, да, ну, ж категорія. Так, да, категорія земель. Значить, код КВЦПЗ. Код. Вот КВЦПЗ, КВЦПЗ.